Вперше форум розвитку громадянського суспільства проходить у форматі онлайн-марафону. Цього року 25 комунікаційних майданчиків стали платформами форуму по всій Україні, розповідає Оксана Глєбушкіна, виконавча директорка громадського центру «Нова генерація», який організовує форум у Херсоні. В Херсоні зареєструвалися і беруть участь представники громадських організацій, благодійних організацій, ініціатив, волонтери різних волонтерських ініціатив з міста Херсона і Херсонської області. До нас приїжджають, частина людей зголосилася долучитися до нас офлайн, частина людей дивиться через онлайн-трансляцію, і, власне, це була можливість обрати, яким чином стати учасником форуму, чи дивитись трансляцію, чи брати участь безпосередньо у заходах. Наталія Бімбірайте, громадська діячка та керівниця проєкту «Шерифи для нових громад», під час форуму розказала про міжнародний та український досвід організації безпечного середовища у селах. У рамках форуму був показаний документальний фільм про співпрацю сільської громади з поліцією. Проєкт спільно реалізували фонд «Милосердя та здоров'я» та громадська організація «Правовий центр». Шерифи – це такий узагальнений образ людини або інституції, які живуть в селах, працюють, в їх мають якісь повноваження, ми досліджуємо, які і відповідальність перед громадами за підтримку безпеки, за створення безпечного середовища. Важливо сказати, що безпечно там, де вся громада дбає про безпеку, не покладається на когось, не покладається лише на поліцію, бо, наприклад, от, що важливо, до реформи поліції на одного дільничного офіцера поліції в дільницю входило 2200 населення, після реформи 6000 населення. І нам дуже цікаво, а чи впораються вони. І як відбувається процес ком'юніті полісінг, співпраці, тобто співпраці поліції з населенням. Олена Афанасьєва, арт-директорка «Урбансаду», провела майстер-клас, присвячений арт-активізму. Він транслювався онлайн і долучитися могли глядачі з інших міст. Говорили про те, які саме креативні елементи можуть використовувати громадські організації, щоб стати більш помітними у суспільстві. Комерційна реклама зараз дуже креативна, і все, що відбувається, воно таке дуже привабливе. І громадські організації, які роблять дуже такі розумні і навіть іноді складні активності, ну чого варте лише слово «адвокація». І для людей це дуже важко сприйняти, але нам все одно треба бути помітними і треба долучати людей. І от саме арт-активізм, креативні форми залучення громадськості або донесення своїх ідей – це саме те, що нам може допомогти. Світлана приїхала на форум з Голої пристані. Вона представляє благодійну організацію «Свята Ольга». Для нас це надзвичайно важливо, тому що саме на форумі збираються такі активні люди, яким небайдуже наразі розвиток громадянського суспільства. Сьогодні це для мене незвична зустріч, тому що в період таких складних змін офлайн-зустрічі – це також один з надихаючих моментів. І сьогодні є можливість зустріти тих друзів, з якими і партнерів, з якими ми співпрацюємо. Олена Протопопова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.